чекаючи, доки високопосадовці знайдуть у міському бюджеті кошти на реалізацію громадського проекту з облаштування зони відпочинку на узбережжі Графського озера, що біля стадіону «Авангард», сміляни почали діяти самостійно. Після того, як інформацію поширили в соцмережах, закликавши долучитися усіх небайдужих, відгукнулось чимало людей. Як ви знаєте, цей проект уже давно планувався на протяжении полутора года. У нас є детальний план. І ми в конце концов, як уже всім відомо, виграли конкурс. Должны были получить на внедрение этого проекта 500 тысяч гривен. В итоге, когда поняли, что лето закончится, а денег не будет, силами предпринимателей города приняли решение эту работу провести своими финансовыми, получается, вложениями. На сейчас могу назвать как минимум фамилии людей, которые проводили работу по детальному планированию бесплатно. Это предприниматель и бывший архитектор района Корниенко Александр Николаевич. Это Чебиряк Богдан, который занимался непосредственно проектированием. Это Коляда Олег Владимирович, который занимался, собственно, съемкой территории. И Ленник Анатолий Сергеевич, который разравнивал всю эту территорию первичную. Это самая главная была работа. А предприниматели, которые скидывались и скидываться, надеюсь, будут деньгами, мы их назовем всех вместе, чтобы никому обидно не было. Думаю, что их будет много. К моему удивлению, я хочу вам сказать, что не думал, что такое количество людей может откликнуться на то, чтобы навести порядок. Різного віку, різного соціального статусу та різних політичних поглядів. Більше півсотні смілян 8 червня взялися до роботи. Це, як кажу, перший етап. І хочу, щоб цей перший етап і подальше якби реконструкція цієї зони відпочинку дав початок таким гарним справам в нашому місті, щоб люди бачили, що це все можливо зробити, що це не даремна справа, так як відпочиваючих досить багато, особливо в літній період. Тому якби не зробити для людей добро, я вважаю, не є правильним. Нині пані Леся переконана, що після облаштування даної території частіше сюди приходитиме відпочивати з власними дітьми. Дитинство моє пройшло не в цьому мікрорайоні, я народилася і жила в центрі міста. Зараз я проживаю в 5 хвилинах ходьби від Графського озера на вулиці родини Бобринських. Сюди з дітьми приходжу вечором погуляти. Зараз, не знаю, будемо, можливо, пізніше приходити сюди купатися. Хочеться, щоб діти сюди приходили, щоб діти тут проводили свій вільний час і щоб ця територія виглядала не так, як колись раніше тут були сплошні хащі і кущі, а щоб вона була культурною зоною відпочинку. Робота знайшлася усім. Діти і жінки викопували та збирали коріння. Чоловіки встановлювали футбольні ворота, натягували волейбольну сітку. Та аби територія освітлювалась в темну пору доби, бетонували стовпи під вуличні ліхтарі, що живитимуться сонячною енергією. Ждати і чекати, і на когось надіятися нема. А дуже хочеться, щоб наша Сміла стала кращою, щоб ми всі разом почали наводити цей порядок, починаючи треба із себе. І радує те, що скільки людей і люди відпочиваючи до нас під'єдналися, там чоловіки з лопатами, дали їм лопати і копали, і люди дякують. Тому все-таки надія є, що наша Сміла розквітне. Першими новим змінам щиро зраділи діти. Вони одразу ж почали освоювати територію, засипану новим піском. Здійснилася і мрія 11-річного Ігоря, котрий давно хотів, аби тут встановили футбольні ворота. Я ходив в футбольний табір, ми ходили сюди купатися. І ми хотіли, щоб тут зробили ворота футбольні. А тут ми ставили бутилку і палку, і там брали м'яча і так били. А зараз буде легше, тому що поставили ворота. Мені дуже подобається, якщо чесно. Тепер будеш частіше тут? Так. А я і так часто тут гуляю. З ким приходиш сюди? Найчастіше це з сестрою, мамою, папою. І з друзями ще. Ще сміляни планують спільними зусиллями встановити тут лавки для відпочивальників, грибки, нові роздягальні та вбиральні. Тож, якщо влада обіцянку свою виконає і гроші все ж таки виділять з місцевого бюджету на реалізацію даного проекту, то їх обов'язково використають. В этот раз на протяжении последних 2 недель мы привезли 90 кубов песка, речного песка. Это для того, чтобы выровнять всю территорию для площадок. В последующем планируется на пляжную зону расчищать это все. Потом завести еще песка. У вас, если будет свободное время, я попросил вас заснять ту территорию,
тоже водная зона, прибережная часть, получается, казалось бы, относительно чисто, но какие-то очень умелые специалисты деревья срезали, и часть, получается, ствола лежит на берегу, а вся остальная часть на воде. Нужно нанимать технику соответствующую, вытягивать все это, расчищать воду, потом прибережную зону и привести всю эту территорию для того, чтобы у нас в городе в конце концов було где людям собраться. Нині ж завдяки небайдужому левову частину робіт з облаштування зони відпочинку на узбережжі Графського озера завершили. Тепер думають про те, яким чином уберегти нові конструкції від вандалів, котрі заради розваги досить часто нищать те, що могло б служити громаді роками. Ми вирішили все це забетонувати. Это что касается того, чтобы ничего отсюда не вынесли. А что касается за собой оставлять порядок, я думаю, что на этапе установления раздевалок, сооружений для отдыха мы будем делать специально, получается, рекламный щит, на котором постоянно будет меняться социальная реклама с целью сохранения чистоты и, соответственно, приумножения, если это, в принципе, будет воспринято населением.